Гарячий обід для тих, хто втратив дім. Волонтерські організації об'єднались із товариством Червоного Хреста в Києві, щоб відвести гуманітарну допомогу в Бучу на Київщині. Благодійну місію супроводжувала наша журналістка Анна Мельниченко. Рис, печиво, каші та молоко. До Бучі привезли 600 продуктових наборів з тижневим запасом їжі. Загалом благодійний фонд «For My Ukraine» роздає до 20 тисяч продуктових наборів щомісяця лише на Київщині. Продуктові набори ми формуємо з продуктів. Продукти ми беремо у наших партнерів. Партнери наші – це гіпермаркети, супермаркети. Ми підписали меморандум о співпраці з компанією «Новос» та «Метро». Зараз будемо підписувати меморандум з іноземними фондами. World Center and Kitchen – це буде, можливо, перший іноземний фонд, який нам надасть продукти. Та ми закеруємо близько ще 15 сіл. А от у модульні будиночки Бучі, де тимчасовий дім знайшли ті, хто втратив житло, а також вимушені переселенці зі східних областей, волонтери привезли 500 гарячих обідів. Благодійний фонд «Добрі справи» працює по всій Україні. Проте Ірина Коломієць каже, що у Київській області все ще залишається гостра потреба у гуманітарній допомозі. Ми самостійно де бачимо, де є потреба, тому що ми не вперше вже виїжджаємо до Київської області разом з Червоним Хрестом. Бачимо, що є потреба, особливо це військове містечко, там люди потребують навіть в гарячих обідах кожного дня. Тобто є постійна потреба і ми мусимо це робити. Печерська районна організація Комітету Червоного Хреста разом з партнерськими організаціями одними з перших повезли гуманітарну допомогу у села та містечка Київщини. Продукти харчування доправляли майже до Чорнобиля. Наразі організація доставляє гарячі обіди щотижня. Може вже наразі не так потрібно і харчування, і допомога, але потрібно піклування, і їм 100% потрібно знати, що їх не забули, про них пам'ятають, і будуть їх підтримувати до останнього. Намагаємося, поки життя їх не повернеться до воєнного русла. Комендантка модульного містечка Олена Поліщук каже, що тут люди живуть дружньо, але потребують домашнього затишку, адже всі вони втратили власні оселі. Тож, коли поселились у містечку, не мали ні власних чашок, ні ковдр. Та завдяки благодійникам і небайдужим людям змогли відновити побут. Є благодійні організації, які нами опікуються регулярно, які посіщають мене кожну неділю, запитують про потреби. Є 3-4 організації, які постійні. Я вже не кажу про людей, які приходять і запитують, що вам потрібно. Люди розуміють, вам кажіть, що треба, все допоможемо. Щоб скоординувати гуманітарну допомогу, у міській раді формують запити до благодійних організацій та волонтерів. За словами заступника Бучанського міського голови Сергія Шапетька, наразі громада найбільше потребує будівельних матеріалів для ремонту каналізаційно-насосних станцій та пошкоджених рашистами котелень, адже на носі опалювальний сезон. У зв'язку з агресією Російської Федерації можуть бути питання щодо опалювального сезону, щодо газопостачання, а й, можливо, буде потреба в якихось дровах для соціально незахищених верств населення, для того, щоб вони мали можливість скористатися безоплатною допомогою у вигляді дров для жителів, які проживають у селах і селищах Бучанської громади. Звертатись за допомогою до Комітету Червоного Хреста, благодійних фондів «Добрі справи» та «For My Ukraine» можна особисто по телефону або в соціальних мережах по всій території України. Люди, що залишились сам на сам з бідою, зможуть розраховувати на адресну допомогу від Комітету Червоного Хреста та благодійного фонду «Добрі справи». Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».